Тож до нашого ефіру приєдналася Любов Чигринська, психофізіолог обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. Доброго ранку, дякую, що завітали. Отож, чому це така хвороба, яку називають тихим убивцею? І перше питання, що таке атеросклероз? Доброго ранку. Атеросклероз, перш за все, це така уже системна, комплексна, медико-соціальна проблема, тому що, в принципі, свій розвиток і свій початок ми визначаємо факторами ризику. Це ураження судин, мультифокальне ураження, тобто це не якась ізольована така патологія, це патологія взагалі всіх артерій великого та середнього калібру, яка характеризується накопиченням атеросклеротичних бляшках в просвіті судин. Що це за бляшка? От що вона собою уявляє? Що це таке взагалі? Значить, дивіться, кров здорової людини, вона циркулює по судинах взагалі без якихось проблем та перешкод. Коли ми маємо якісь мікропошкодження судин, це, наприклад, при палінні, тому що смоли та нікотин, вони дуже негативно впливають на судинну стінку. Це якісь перенесені вірусні та бактеріальні інфекції, які циркулюють також в крові. Або це якісь стресові фактори, коли ми маємо звуження судинної стінки, при виділенні стресових гормонів, ми маємо мікропошкоджені судини. До цих місць, де є пошкодження судин, скажімо так, прилипають жирові включення, які складаються передусім з холестерину та білків. Значить, і це називається стадія жирової плями при формуванні атеросклеротичної бляшки. На наступному етапі між оцими такими жировими включеннями починає розростатися сполучна тканина, або називається ліпосклероз. Так. Тобто вона стає така більш об'ємною і вже проростає в стінку судини. І стінку судини безпосередньо вона стоншує, вироскує, і вона вже стає якби рихлою і не може тримати тонус судин. І на останньому етапі додаються солі кальцію, і ми маємо якби, да, сформовану таку тверду бляшку, яка просвіт судини перекриває. І тут можливі два варіанти. Перший варіант, що ця бляшка вона не буде рости, але це дуже рідкий варіант. І другий варіант, що ця бляшка вона буде в подальшому нашаровувати на себе холестерин, жирові включення, якісь там клітини крові, так, будуть додаватися тромби, і вона буде деформувати і перекривати просвіт судини. І в залежності від того, де ця бляшка, ми будемо мати і відповідні клінічні ознаки. Тобто, чим небезпечні ці бляшки? Що вони далі шкодять нашому здоров'ю, правильно? Вони перешкоджають току крові, так. Тому що от ви кажете, чому тихий убивця? Тому що коли просвіт судини перекритий менше, ніж на 50%, на половину, то якихось клінічних симптомів ми не маємо. Ми маємо зміни в загально-біохімічному аналізі крові. Проте ми не маємо якихось таких симптомів, за якими звернулася б людина до лікаря. А симптоми починаються тоді, коли просвіт судини перекритий більше, ніж на половину. І тоді ми говоримо про недостатність кровообігу, про ішемію органа, який кровопостачає ця артерія. Вікові категорії. От, чи є такі, у кого, хто знаходиться в зоні ризику, скажімо так, захворюваності, чи ні? Чи немає якихось вікових обмежень в цьому питанні? Ну, значить, якщо ми говоримо, дивіться, про вік там, від 40 до 50 років, то хворіють більше чоловіки. От, якщо ми говоримо про недостатність кровопостачання нижніх кінцівок, то на 10 чоловіків припадає лише одна жінка. Чим це пов'язано? Ну, це пов'язано, перш за все, з тим, що чоловіки, все-таки, вони мають більше шкідливих звичок, так? Чоловіки, вони рідше сидять на дієтах, тобто з такими якимись обмеженнями. І, ну, якось так склалося, напевно, це особливість чоловічих судин, тому що, от, наприклад, афроамериканці, так, вони в 2,5 рази частіше хворіють на атеросклероз. От ми говоримо про те, що є от чинник статі, він є неконтрольований, є чинник от, раси. Коли ми говоримо про вік там, від 50 до 70 років, то приблизно в 3-4 рази чоловіки частіше схильні до утворення атеросклеротичних бляшок. А після 70 якоїсь такої вікової достовірної різниці ми не відмічаємо. Але кажуть, що ще ця хвороба молодіє з кожним роком. Так? Від чого це залежить? Які фактори ризику цієї хвороби? Хвороба молодіє, тому що незважаючи на активну пропаганду здорового способу життя, шкідливі звички і шкідлива їжа, шкідливі перекуси на кожному кроці, вони вкоренилися в наше суспільство дуже сильно. Крім цього, є ще такий фактор спадкової злоякісної дислепідемії,
Тобто, що генетично, спадково, так, якщо хтось із родичів, не дай Боже, хворів цією хворобою, то це передається, так? Схильність до захворювання і якийсь такий прогресуючий розвиток, він передається спадково. І спадковий фактор ми теж не можемо контролювати. Є ще фактори ризику, які ми контролювати можемо. В першу чергу це вага. Набирають вагу однозначно від їжі, від якоїсь там шкідливої їжі, від легко засвоюваної їжі, тому цей фактор ми контролювати можемо. Ми можемо контролювати фактор фізичної активності, тому що недостатня кількість фізичних навантажень, якийсь такий дуже сидячий образ життя нашого, він призводить до порушення жирового обміну і білкового обміну, що в свою чергу призводить до того, що ми маємо дислепідемію. Так? В нашій крові накопичується холестерин, накопичуються ліпопротеїди низької щільності, тобто оці такі злоякісні ліпопротеїди, які і активно формують ці бляшки. І є ще показник, який ми можемо контролювати, це, звичайно, стан свій емоційний. Від емоційного стану залежить дуже багато, тому що стрес є такою основною передумовою, пусковим механізмом, і ми можемо, звичайно, навчитися контролювати своє відношення до цього стресу для того, щоб не було виділення гормонів стресових, щоб артеріальний тиск він був у нормі. І є ще чинники ризику, які ми можемо контролювати помірно. Це спадкові захворювання або хронічні захворювання, наприклад, цукровий діабет і ожиріння. Ми можемо якоїсь такої ремісії досягти. Тому що люди, які мають ці патології, вони в 5-7 разів частіше хворіють на атеросклероз. І до таких чинників ми ще, звичайно, відносимо шкідливі звички, тому що від паління все ж таки намагатися потрібно відмовлятися. Так, тому що смоли і нікотин – це основний пошкоджуючий фактор судинної стінки. Ну, то кажете, що ми дізнаємося вже про цю хворобу та на останніх етапах, коли клінічні симптоми, а чи можна якісь обстеження зробити, щоб перевірити, чи є в нас атеросклероз, чи ні? Так, є так? Дивіться, доклінічна стадія, коли ми не маємо симптоматики, вона називається доклінічна, можна зробити ліпідограму, і якщо ми будемо бачити, а ми будемо бачити, якщо є схильність до атеросклерозу, підвищений рівень холестерину, підвищений рівень тригліцеридів, підвищений рівень ліпопротеїдів низької щільності і знижений рівень, корисних жирів, ліпопротеїдів високої щільності, то це є, таким, знаєте, дзвіночком для того, щоб проходити обстеження далі. Тому що є, це ми називаємо лабораторні результати. Тобто аналіз рівня холестерину у крові, правильно варто робити? Ліпідограма, рівня жирів. Як часто її варто робити? В нас вже прийнято, в нашій країні, раз в рік проходити обстеження, раз в рік, в принципі, буде достатньо. Для того, хто в групі ризику уже нами займається сімейний лікар, він буде, рекомендувати у разі необхідності робити якісь додаткові аналізи або функціональні обстеження частіше. Чи вилікована ця хвороба, чи ні? Хвороба не вилікована, однозначно, тому що ми можемо зупинити її прогресування, тому що є ліки, є лікування ще хірургічне цієї патології, але прогноз в цілому, він залежить від поведінки, від стилю життя самого пацієнта і від того, наскільки він готовий модифікувати своє харчування, своє ставлення до свого здоров'я, наскільки він готовий відвідувати регулярно лікаря і приймати ліки, тому що для того, щоб ці бляшки прикріплювалися більш активно, має бути ще фактор, що в цій ділянці, де прикріпиться бляшка, то кров має бути сповільнений, тобто ми маємо контролювати і реологічні показники крові. Так, підрезумовуючи нашу розмову, дуже швидко просто пролетів час, дізналися об'ємно все про цю хворобу, все ж таки засоби профілактики, поради, це правильне харчування, так? Це раціональне харчування. Давайте коротенько, що ви маєте на увазі? Менше холестерину, правильне харчування? Кожен може подивитися в інтернеті, є, дієтичні рекомендації стосовно того, які продукти мають багато холестерину. Це, наприклад, жовток яйця, це субпродукти, там печінка, нирки, такого вживати абсолютно не потрібно. Людям, які мають схильність до цього.
Харчування має бути збагачене перш за все вітамінами, кальцієм, калієм, магнієм, мікроелементами, вітаміном С, тому що... Ми можемо ці вітаміни черпати із їжі, чи можемо додатково вітамінізувати свій організм ще? Додатково вітамінізувати свій організм не потрібно. Тому що явище авітамінозу, воно зараз практично не поширене. Тобто є явище, коли ми говоримо про там недостатню кількість якогось вітаміна, проте пити дієтичні добавки без призначень лікаря абсолютно не потрібно. Контролювати артеріальний тиск, це є дуже важливим, тому що це також все руйнує судинну стінку і її схильність до опору. Ну і безумовно відвідувати сімейного лікаря для того, щоб вчасно виявити і зупинити патологію. Ну і звичайно мінімізувати стресові чинники, як я вже сказала, тому що людина, яка знаходиться в поганому настрої, людина, яка знаходиться в якомусь такому внутрішньому пригніченні, вона більш схильна абсолютно до проявів, і в неї немає такого комплаєнсу, вона не налаштована на лікування і на те, що це лікування, воно буде тривати дуже довгий час. Зрозуміло, дякую. Дякую вам за відповідь на наші питання. Любов Чигиринська, психофізіолог обласного клінічного госпіталю ветеранів, була у нас в гостях. Отож, давайте позбавлятися від стресу, бути з гарним настроєм, правильно харчуватися, отримувати від цього задоволення.